Ну що ж, дякуючи Константину про скіт, ми вже знаємо майже все. Перейшли на площадку трап. Що таке трап, друзі? Це чи траншея, так, її ще називають. Це 15 машинок, які на відстані, скільки? 15 метрів. 15 метрів. Вони знаходяться в траншеї, стрілець їх не бачить. І по команді комп'ютер сам вибирає, в якому напрямку кинути мішень. Але летить вона строго від вас. Нічого не забув? Ні, цей майданчик комбінований, тут є і скіт, і трап. Ми, звісно, розповімо про трап. Як вже сказав Ростислав, 5 стрілкових місць, 5 номерів. З кожного спортсмен повинен влучити в різні мішені. Спортсмен не знає, яка мішень вилетить наразі. Вона може бути ліва, права чи пряма. Ну і може йти вище, нижче, як завгодно. Нижче, да, в залежності від схеми, яка налаштована на майданчику. Ця дисципліна, вона повністю імітує мисливську, як з підходу з собакою. Так? Собака піднімає фазана чи когось, і він улітає від вас. Це така дуже цікава дисципліна, скажімо так, що такі мішені ви завжди зустрінете і в дисципліні спортинг. Ну, а ми маємо унікальну можливість подивитись, як саме тренується спортсмен. Друзі, наразі ми на площадці на майданчику спортингу. Це не олімпійська дисципліна, на відміну від скіту і трапу, які ми бачили до цього, але тим не менш вона набагато більше популярна, ніж класика, ніж олімпійські види спорту. Якщо, наприклад, змагання міжнародні по класиці, по олімпійським видам спорту збирають десь 100-150 атлетів, спортсменів, то на змаганнях по спортингу може бути і 800, і 1000, і можливо більше. Досить популярна дисципліна, досить цікаві польоти, дуже люблять стріляти цю дисципліну саме мисливці, тому що вони максимально повторюють рухи птахів та інших тварин, зайці, мабуть, якісь ще що. І я надаю слово Ігорю Савенко, який опікується саме спортингом у нас в клубі, у нас на стенді. Ігор, тобі слово. Доброго дня, друзі. Да, дійсно, ну, як ви вже, можливо, чули,
Нещодавно було прийнято рішення радикально розширити можливості потужності компакт-спортингу і спортингу у клубі. Зараз це 3 майданчики і 1 майданчик спортингу, але невдовзі, десь починаючи злітка, ми дуже сподіваємося, і в планах є те, щоб зробити 4 повноцінні майданчики компакт-спортингу, де буде на кожному майданчику по 12 машинок, це 2 комплекти машинок, тобто ми будемо мати відразу 8 серій без необхідності переналаштовувати їх. А також, оскільки компакт-спортинг згідно з правилами має деякі певні обмеження за дальністю та напрямком польотів, хоча вони доволі різноманітні при цьому, прийнято рішення дооблаштувати майданчик великого спортингу, де шанувальники дійсно мисливської стрільби на великій дистанції будуть мати змогу відпрацювати дійсно далекі мішені. Це трохи далі, ви, мабуть, бачили цей ландшафт, це дуже красиве місце понад озером, з підвищенням рівня. Ну, там є гарні можливості для того, щоб облаштувати там дійсно гарну лінію по спортингу. Тепер, на цьому майданчику ви бачили, я тільки що ми зі спеціалістами клубу проводили регулярне переналаштування польотів. Ми це робимо раз на 2 тижні. Раз на 2 тижні ми радикально докорінно міняємо польоти. Далі що ми робимо? Ми робимо такий невеличкий промо-ролик для того, щоб стрілкам, які заходять на стенд, викладаємо його у корпоративну групу клубу, для того, щоб вони мали змогу подивитися, які польоти саме налаштовані і як їх стріляти. Додаємо туди записи підствольної камери. Тому після кожного налаштування, яке ми робимо зі спеціалістами, я роблю тестування цих польотів, щоб зрозуміти взагалі, що ми тут налаштували, бо можна таке можливо попасти взагалі. Да, щоб попасти взагалі неможливо. Але, друзі, щоб було зрозуміло від самого початку, якщо хтось боїться там дуже складних чи вагається приїхати, бо дуже прості польоти, я усіх запевняю, що політика клубу в цьому сенсі така, щоб кожна людина, кожен стрілець, який сюди приїжджає, незалежно від того рівня стрілецької підготовки, який він має на поточний момент часу, в нього була можливість постріляти свій рівень, а також цей рівень підвищити. Коли в нас буде ще додатково 30 машинок, ви розумієте, що можливості будуть значно розширені. І тут будуть стояти польоти і для початківців, і для тих, хто приймає участь в міжнародних змаганнях. Наші стрілки найвищого готунку, мастери спорту міжнародного класу тощо. Десь вже є приблизний орієнтовний графік тих змагань, які ми плануємо провести зі спортингових дисциплін. Ми з руководством клубу це принципово узгодили. Десь на початку літа має бути змагання, презентація нових можливостей клубу, на якому буде 100 тарілок, але будуть задіяні машинки усі, які є на спортингу, буде дуже такий цікавий формат. Далі десь наприкінці літа ми плануємо провести змагання по англійському спортингу, який вважається у всьому світі королем спортингових дисциплін. Там стріляють тільки дуплети. Ми плануємо зробити ці змагання регулярними і запровадити їх, зробити такими фірмовими, візитною карткою клубу. І далі наприкінці року буде влаштовано кубок клубу, де буде 200 мішеней, регулярні змагання, які будуть тестовими перед тим, як включити клуб у всеукраїнський календар змагань по компакт-спортингу на наступний рік, які проводяться згідно з правилами ФІТАСК і під егідою Міністерства молоді та спорту. Ми зараз знаходимося на одному майданчику компакт-спортингу. Як ви бачите, тут майже немає інфраструктури з олімпійських дисциплін. Немає ні скіту, ні трапу. Є тільки одна галерея для АБТ.
але вона взагалі не заважає для того, щоб налаштувати різноманітні польоти. Ви зараз бачили приблизно, які тут польоти стоять. Вони не дуже складні. Це майданчик такий, скажімо так, на рівень перший розряд, там, можливо, КМС. І він налаштований на результат 23-25, я б так сказав. Така четвертакова серія, якщо стріляти його одиночкою. Далі. Ну, ви бачите, тут дуже комфортний фон для стрілків. Нема темного фону лісу, на фоні якого дуже погано видно чорні мішені. На наступному майданчику плануємо збудувати 2 рівні, тобто буде можливість стріляти з другого поверху мішені, які летять нижче рівня ніг стрільця. Ще 2 майданчики, вони будуть розташовані і комбіновані з олімпійськими дисциплінами. Там теж будуть більш-менш регулярні польоти, але ви самі побачите все на свої очі, коли приїдете і постріляєте тут, отримаєте велике задоволення і зможете підвищити свою стрілецьку майстерність. І ще, друзі, не будемо забувати, що спортінг – це все ж таки прикладна спортивна мисливська дисципліна, яка була спеціально вигадана та розроблена таким чином, щоб максимально, як Костянтин говорив, імітувати політи мисливських птахів та звірів – качки, фазана, куріпки, зайця тощо. Зараз у нас полювання закрите, з зрозумілих причин зараз не до полювання, але навички поводження зі зброєю втрачати не можна. Тому усіх мисливців ми запрошуємо до себе, щоб ці навички підтримувати і їх вдосконалювати. Тут ви можете постріляти майже те саме, що ви стріляєте на полюванні в даних умовах. Друзі, на території стрілецького комплексу ми бачимо 3 котеджика та сауна. Так. Сауна. Це мені каже про те, що коли ви їдете відпочити з сім'єю, то не обов'язково їхати на один день, можна приїхати на цілий вихідний. І буде чим зайнятися. Хтось хоче постріляти, хтось може порибалити. Відпочити є де, ну тільки, напевно, треба зарані заздалегідь забронювати. Да. Звісно. А ось озеро, яке ми бачимо перед собою, воно зариблено, там можна так, і рибу? Так, у нас там досить багато риби. У нас є 2 основні риби – це щука, хижак, так, можна на спінінг спіймати його, та карп. Вже досить великі карпи, більше кілограма люди ловлять. Можна просто ловити та відпускати, можна ловити, забирати, можна приготувати в ресторані все, що хочете. Дуже чудово. Ну що ж, а ми підемо подивимося, як наші котеджики виглядають зсередини. Наразі ми знаходимося біля одного з будиночків. Всі будинки для відпочинку котеджі, вони однакові з точки зору внутрішнього оздоблення. Налічується 3 спальні, 2 вбиральні, вітальня сумісна з міні-кухнею, тераса на березі каналу.
Друзі, ну, 3 котеджики ми вже побачили, дуже цікаво, дуже гарно оздоблено. І маємо ще оздоровчий комплекс, який називається сауна. Друзі, всі ми знаємо, як буває, ну не пішла стрільба, да? Треба себе оцей тягар зняти. Да? Як це зробити? Ну, хтось іде, відпочиває в ресторані, а хтось іде в сауну, пропарився, забув про свої невдачі і зранку наступного дня з новими силами бадьоро вибиває 25 з 25. І не забувай, що стрільба може проходити і взимку, і восени, коли холодно, коли не дуже комфортно. Потім після цього йдеш в сауну і, так мовити, відпочиваєш, зігріваєшся. 100%. Всі ми знаємо, коли змагання проходять взимку, як нам не вистачає на стендах ну, саме такого затишного куточка, такого комплексу для відпочинку і релаксу. Стенфорд це все має. І це дуже чудово. Що ж, друзі, так потихеньку ми дійшли до дуже цікавого об'єкту. Концепт ресторану. Чому концепт? Так, концепт ресторан. Можна побачити, що у нас назва цього ресторану Литовський. Литовський – це прізвище особи, прізвище чоловіка, який винайшов машинку для запуску мішеней. Це було більше 100 років тому в Сполучених Штатах. Саме цей чоловік, він запам'ятався нам в історії тим, що він винайшов, тому це концепт ресторану, який пов'язаний зі стрільбою. Це ресторан, який ми запустили разом з групою рестораторів Avalon Group, які мають досить гарні ресторани в Києві та поза Києвом. Бачимо таку пам'ятну відзнаку на честь паня Литовського, який був батько метальної машинки. Ну, а ми зайдемо всередину і подивимося, скільки ж людей все ж таки вміщує зал, бо ми знаємо, коли у нас проходять змагання і приїздить 130, 150, а може і більше, ніж 200 спортсменів, і їм всім треба десь ще й похарчуватися. Що ж, друзі, зараз ми знаходимося в самій центральній частині стрілецького комплексу Стенфорд. Бачимо, що тут, напевно, і розпочинаються всі урочисті події, тобто початок змагань. Тут вшановують вже переможців. Зліва я бачу адміністративна будівля. Тут, напевно, можна приїхати і отримати ту картку, яку ти показував, так, покласти депозит. Тут адміністрація, тут можна всі розрахунки робити, отримувати картки, отримувати інформацію щодо інструкторів. В нас там є роздягальні, чоловічі, жіночі, душ, вбиральні. Також тут базуються, як я вже сказав, тренери, інструктори, і тут ще в нас є більярдна кімната також. Дуже чудово. Ну я бачу, що праворуч це лаунж-зона. А що у нас в лаунж-зоні?
Лаунж-зоні – це місце для відпочинку спортсменів. Під час того, як вони стріляють, потім вони йдуть відпочивати, щось може взяти якісь набої, щось ще. Тут вони відпочивають, тут є також зона для гри у настольний теніс, є куточок для того, щоб присісти, відпочити, пограти може в нарди чи друг з другом поспілкуватись, а може іноді вже ввечері і 50 грам випити. Ну, після змагань, друзі. Після змагань. А прямо попереду ми бачимо чудовий дитячий майданчик. Це ще раз підкреслюю, що Стенфорд – це центр сімейної відпочивлі. Друзі, буває попереду вихідні дні, буває святкові дні. Попереду, ну зараз у нас весна, попереду літо. Не хочеться сидіти вдома. Ми знаємо вже, куди їхати, де відпочити, де діточкам буде затишно і дуже чудово вони можуть провести час. За бокалом просеко і дівчата знайдуть чим зайнятися. Так, так. Ну, а хлопці з задоволенням постріляють з усього, з чого можна стріляти. Ну, я там не маю на увазі там 50-й калібр, напевно, тут такого не можна буде стріляти. Але з всього іншого ми бачили і пістолет, ми бачили карабін, ми бачили скіт, трап, спортинг на любі смаки та забаганки. Я вражений, не знаю, як ви, щоб повністю все це відчути, треба сюди приїхати, насолодитись, відпочити, постріляти, вдосконалити свої навички. Як уже пан Константин казав, тут є дуже досвідчені інструктори, ну ми це бачили на власні очі. І не тільки я вас запрошую, а і власник, пан Константин, всіх хоче бачити в себе в гостях. Ну а незабаром ми з вами тут зустрінемось, коли будуть горіти вже пристрасті. Змагання, офіційні змагання. Дуже чудово, що я почув, що з наступного року, тобто в 25-му році, Стенфорд вже включен в офіційний календар Міністерства молоді та спорту. Тобто Київ на всіх теж буде чекати. Це щодо спортингу. А на класиці, на стендовій стрільби олімпійській, це вже 2024 рік, так. Ми вже проводимо змагання. Вже проводити, так. Я думаю, що ми теж підійдемо і покажемо, що таке олімпійські дисципліни і що таке змагання саме з цих видів спорту. Друзі, ну а наприкінці нашої передачі ми кажемо вам, як завжди, стріляйте з нами, стріляйте як ми, стріляйте краще нас. До нових зустрічей на телеканалі Трофей та на Стенфорді.